Всім доброго дня, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Ось, збирав яйця. Це яйця я купив, це яйця чубатих курей. Ці яйця від своїх курочок, тут від молодіжі, будуть ті, які несуть кольорові яйця, які будуть бородаті. Ну і ось два марана і один віандот. Ну, американа нічого не знесли. Ті, які були забруднені, я помив, ну, на мене трошки полоснув з водичкою, з перекисю. Ці яйці чи чубатих я купляв, і я їх помив в розчині марганцю. Я буду інкубувати ці яйці в інкубаторі в своєму теплуша Люк 72. Він хоч і, ну, як я його називаю, старенький, звісно, ну він не старенький, він рідненький, він такий перевірений. Це сама проста модель, ламповий. Ну, я його помив, ну як, після кожної інкубації його помив, придрав, зараз заклав і буду його вмикати, щоб він трошки поробив, подивитися, як він працює. Цей інкубатор навіть без датчика вологості. Ну, буду вже регулювати, тут є отвори для інкубації 25 мл там наливати, буду туди-сюди, ну коротше, буду регулювати ту вологість. У мене є датчик на вологість окремий, туди кину собі, ну якось буде, будемо інкубувати. Зараз включу. І будемо дивитися. Вмикаю розетку. Ой, тут день 20 взагалі. Господи, треба обнулити. Ой. Так, як обнулити? Теплуший Люк 72. Це стосується всіх серій Люк 72. Виключаємо, тримаємо кнопку температури, вмикаємо і чекаємо. Кнопку ми тримаємо. Все, воно запікло, дні засвітились і короткими нажаттями ми скидаємо на нуль. Якщо хочемо підняти день, ну, зробити більше, то треба тримати, нажати і тримати. Все, скинуло до нуля. Воно пропікло, значить воно зафіксувалося і все. Бачите, лампи вже загораються, значить все працює. Вологість він не показує, він показує лише температуру, ну і з автоповоротом. Автоповорот зараз вимкнений. Давайте включимо, подивимося. О, все, пішли оберти. Автоповорот працює. Все працює. Зараз він трошки прогріється, трошки він попрацює, трошки він, ну, щось там пилюка з нього вивітриться. Ну що вже, подивимося, щоб лампи всі робили, на вентилятору буде, ну, автопровід зразу виключу, бо він не потрібен зараз. Ну і все. Зараз він попрацює трошки і буду закладати інкубаційні яйця. Ну і все, яйця відстояли, ще я пішов, зібрав декілька, ще від марана, від американа нарешті, яйця було, бачите, голубеньке. Знесла курочка, видавив, можна сказати. Бо хочеться закласти. Буду закладати. Я буду інкубувати в інкубаторі теплуша Люк 72. Перед закладкою я трошки доляю води. В інкубаторі теплуша 88, теплуша Євро 88 я води зразу не доливаю. В цей інкубатор я трошечки, ну, я так привик в ньому інкубувати. Тут є отвори для інкубації, написано по 25 мл. Я туди трошки доляю, тому що в мене цей інкубатор без датчика вологості. Тому я контролювати температуру, ой, господи, вологість буду переносним датчиком. Я його потім туди, ну, закину, ну, коротше, все покажу. І тому я трошечки сюди доливаю водички, ну, буквально десь по 10 мл в два отвори по горизонталі. Так, перш за все, я буду складати яйця, які були куплені, тобто від чубатих курочок. Я буду закладати їх, ну, так сказати, в більш центральні ряди. З краю від стіночок я буду закладати від своїх курей. Ну, я так собі думаю, так собі планую, тому що, бо температура може бути по краях трошки нижчою. Все одно самі дорогі яйця, я завжди, ну як дорогі для мене яйця, я завжди викладаю більш центрально. Яйця від моїх курочок для мене вони найдорожчі, але, ну, за них я не платив, вони ще знесуться. А ці яйці коштували гроші. Тим більше, що подивіться, які такі олівкові, таке, ну, таке дуже приємний колір яйця. Ну, буду закладати, будемо дивитися.
Від моїх коротших позицій, які красиві яйця бувають, такі вони розовенькі. Ну, мені вони дуже, більше за все вони мені подобаються, такі, коли вони розові. Ну, тут я вже засунув. Подивіться, який гарний колір. Ну, враховуючи, що є, звісно, ж вони різні є, є такі, ну, подивіться. Для мене це найкращий колір. І, до речі, бачите, руками беру, вже руки цей, то воно міняє колір. А так вони такого пудрові, такого гарного кольору, а коли воно мочиться, то воно стає просто коричневим. Трошки яєць залишилось, ну вже то як буде. То, знаєте, я завжди обираю між по кольорах вибирати. Так, все, зачиняємо. Вмикаємо розетку. О, який приємний цей звук. Так, нульовий день, ну день ми вже обнулили, температура 21,5, ну це не тепленько тут. І все, більше нічого він нам не показує. А, ну ще переворот, якщо його вимкнути. Переворот зараз вимкнений. Бачите, вже лампочка починає гріти. Це ламповий інкубатор, це мій такий надійний помічник. Боже, скільки в мене з ним було пережито, скільки вже курчаток він вивів. Дуже гарний інкубатор, мені дуже подобається. Є моделі більш новіші, більш модніші, більш... краще, але цей інкубатор для мене такий, як вам сказати, гарний помічник, знаєте, старенький, ну відносно старенький, але гарно виводить він курчаток. У мене всі інкубатори гарно виводять, я задоволений, що я зв'язався з цим інкубатором. Для мене саме приємне саме цей процес інкубування, цього появу, закладання, обирання тих яєць, закладання, усі маніпуляції, там, викладання, там, овоскопіювання, перевертання і сам вилуп цього курчаток. Коли вже там ті курчатка, ще перші там, пару діб, вони такі гарненькі, такі пухнасті, потім вони вже починають пирятися. Ну, вони хороші, мені подобається, але для мене найцікавіше цей процес інкубації. Мені дуже це подобається. Я б інкубував би не для себе, я б для людей б інкубував, щоб у всіх були ці красотульки. А для мене це було б задоволення цього проводу ці інкубації. Мені це дуже подобається. Так що все, інкубація почалась. Температуру з початку інкубації я закладаю 38 градусів. Така температура буде 3 дні. Потім температуру, бачите, нажав. А потім температуру ми знизимо, я знижу до 37,8. Так, да, 38, да, 37,8 на 2 градуси, на 0,2 градуса. І така температура в нас буде до 10-ї доби. Доти, поки я не підключу датчик на яйце, щоб вже регулювати, тому що може бути там перегрів чи не перегрів. Ну, це в бройлерах завжди. Бройлерах. Бойлер. Господи, все, вже коні люди змішали. Це не завжди буває, що яйце перегрівається і треба зменшувати температуру. Там режим інкубації трошки на нижчих температурах, чим ніж звичайна несучка, чи м'ясоячні якісь породи, чи кроси. Вентиляційні отвори, тут їх 4. Якщо в теплуші євро 88 чи просто 88-1 отвори, тут їх 4. Отвори відчиняються на... Я відчиняю на 10-й день. Відчиняю 2 отвори по діагоналі, потім я їх міняю місцями. А вже коли масовий накльов бачу, що вже починають лізти курчатки, я вже тоді відчиняю повністю вже ці отвори і своє яєчко. Цей інкубатор гарний, добре, він мені подобається, але в ньому ще стара версія вентилятора, тому з цим яйцем дуже погано, ну, дуже ризиковано гратися.
Він дуже добре знижує вологість, але якщо такого, він дуже добре і втрачає тепло. Якщо його відчинити, там немає ніякої защитної прослойки, тут зразу під цим яєчком знаходиться вентилятор. І якщо відчинити, то зразу все повітря, він починає дуже сильно гнати через отвори знизу інкубатора і проганяє через весь інкубатор, і все виходить, все тепло і все, ну, як сказати вам, вся вологість. На вилупі, коли вже масовий накльов, вже там вологість 80 градусів, то це яєчко я теж відчиняю, щоб курчатка не задихнулася, тому що я завжди інкубую в цьому інкубатору багато яєць. Ну, зараз я заклав так, як по нормі, 72 яйця в лотки з автоповоротом, а взагалі я завжди сюди закладаю 130, 150 навіть закладав, і все гарно інкубувалося. Просто коли вже накльов, ви розумієте, що на площі цього інкубатора як багато треба повітря, щоб ти курчатка, ну, вижили, вони прокрутяться, тому що саме яйце віддає багато вуглекислого газу. Вуглекислого, ну, коротше, ви зрозуміли. І вони можуть задихнутися від нехватки кисню, тому відчиняються всі ці отвори і це яєчко. Але дуже шкода, що, ну, ще в мене, ну, я так купляв, тоді не було ще тих інкубаторів тої версії, коли турбоновий вентилятор, що там защитна простока, що це яйце відкриваєш. Повітря звідти виходить, воно теж знижує вологість, але воно не так дуже, не так сильно. Там така защитна простока, що не зразу все повітря виходить. Там воно, ну, поступово. А тут, якщо відчинити зараз його, то воно все виходить. Ну, і цим яйцем я відчиняю лише вже коли. Вже багато курчат бачу, що лізу, що їм потрібно, ну, дати змоги вилупитись, дати їм того кисню, дати їм повітря, тому що, ну, щоб все було добре, все було гарно. Ще що хочу сказати, обов'язково інкубатор повинен бути на твердій поверхні. Не на якому коврі, не на дивані, не на подушках, ні на чому. Бо під інкубатором має бути трошечки, ну, як, рівна поверхня, і має бути маленький зазор, щоб там, бо там є отвори, через ті отвори в інкубатор поступає кисень, тому що всі заглушки в нас закриті, весь кисень поступає звідти, він поступає, ну, спокійно, поступово, маленькими, як то кажуть, ривками, але він повинен поступати. Якщо їх всі позачиняти, то у вас в інкубаторі, ну, лампи все вигріють, вижирять, так само і це стосується любого інкубатора. Знизу повинна бути рівна поверхня, щоб інкубатор мав доступ до кисню. Якщо їх перекрити, то, ну, буде горе. Так що будьте уважні. Багато хто прям таку рішуточку кладе і зверху інкубатор, щоб знизу добре провітрилось. Ну, мені і просто рівна поверхня мене влаштовує, тому що можна наробити лиха і буде щось не дуже добре і не дуже гарно може трапитися. Так що такі справи. Все, інкубація почалась. Автоповорот я вімкну вже через добу. Зараз вони будуть нагріватися, яйці. Добу вони будуть інкубуватися просто так, просто прогріватися яйце буде. А вже з завтрашнього дня я вже вімкну автоповорот. І вони кожні 2 години будуть собі кататися в тих каретках. Можна вімкнути автоповорот рідше, можна частіше. Ну, як виробник, ну, як зазначив, кожні 2 години мене це повністю влаштовує, тому що 2 години вони собі будуть туди-сюди, ну, все буде добре. Вже не раз інкубував, автопород працює чудово. Так що такі справи. Все, всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.